Вітаю, друзі, я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі, а тому традиційно запрошую вас підписатись на мою сторінку, а також поставити вподобайку цьому відео. Жахлива історія відбулася у селі Космач Івано-Франківської області. Молода жінка разом із 6-річною дівчинкою потрапила під натовп розлючених жінок. Понад 100 осіб з палицями, бітами та залізними прутами накинулись на авто жінки і побили її. Чому це сталося? Бо у Космачі Івано-Франківської області раптом вирішили, що жінка працює на ТЦК. Простіше кажучи, на воєнкома. Що вона приїхала до них в село для того, аби розвідати, де переховуються їхні чоловіки від військомату. Ну і ці жінки на правах господарів села вирішили розправитися з навідницею воєнкома, як вони її назвали. Жінка собі їхала спокійно до поштового відділення для того, аби забрати відправлення, яке прийшло на її ім'я. Але на шляху до цього поштового відділення був натовп жінок. Чоловіки сховалися, а жінки взяли до рук зброю. Я вже згадав про біти та про залізні прути і накинулися на цю жінку. Подивімося відео того, як це все відбувалося. Насправді те, що ми побачили, це ще не все. Бо, ще раз нагадаю, в салоні автомобіля була маленька дівчинка, 6-річна дівчинка. В результаті нападу цього озвірілого натовпу жінка отримала струс мозку, а дівчинка отримала забої носа. І це засвідчено медичною комісією. Тепер поліція порушила кримінальну справу за хуліганство. Ну, власне, йдеться не про хуліганство, а про існування організованого злочинного угруповання, яке самовільно поставило блокпост в Космачі і не пускає працівників ТЦК до села для того, аби їхні чоловіки не потрапили під мобілізацію. Це, вибачте, якась махновщина. Махновщина, яка, якщо її не припинити, звичайно, може поширитися на інші села, містечка не лише Західної України, та й загалом всієї України. Бо попереду велика мобілізація, попереду ухвалення закону про мобілізацію. І, очевидно, багатьом жінкам не сподобається, що їхніх чоловіків, братів, синів чи батьків будуть брати до армії. Але в умовах воєнного часу існують зовсім інші правила, інші закони. І мова йде не про хуліганство, а про саботаж, звичайний саботаж. І цей саботаж має влада обов'язково покарати. Ви знаєте, коли я дивився
на це відео, я згадував історію з новими Санжарами. Пам'ятаєте, 19 лютого 2020 року українська влада евакуювала українців з китайського міста Ухань до нових Санжар Полтавської області. І там селяни, налякані тим, що зараз приїдуть люди з Китаю, що вони принесуть коронавірус в нові Санжари, вийшли, почали протестувати, закидати автобуси, на яких їхали ті, кого евакуювали камінням. Потім туди було кинуто війська, бронемашини для того, аби трошки заспокоїти селян і захистити тих, кого держава евакуювала з китайського міста Ухань. Це відео з нових Санжар також подивімося, бо це приклад того, як держава відреагувала і як держава має реагувати на такі невмотивовані бунти, які призводять до поганих наслідків. Дивімося. Хтось скаже, що і в нових Санжарах, і в Космачі невинні люди. Мовляв, незнання або брак інформації спонукає їх до невмотивованих дій, до того, аби накидатися на інших людей, для того, аби використовувати каміння, палки, для того, аби забивати інших людей. Це не так, бо, ще раз повторюсь, ми живемо в умовах воєнного часу. Йде війна, мобілізація торкається всіх, і мобілізація торкнеться всіх, якщо війна буде продовжуватись далі. Мотивовані бійці закінчуються, добровольці закінчуються. Тому треба розуміти, що подальші бойові дії і війна з Росією потребують нових ресурсів. Якщо жителі Космачу будуть протестувати проти цієї мобілізації, то рано чи пізно росіяни прийдуть у село Космач Івано-Франківської області і мобілізують їхніх чоловіків на війну з Польщею чи Німеччиною. Окупаційна влада не буде церемонитись, як українська влада, з тими, хто підлягає мобілізації. Вони вдягнуть їх в свої однострої і поженуть на фронт. Хтось у Космачі вирішив, що війна, яка йде в Україні, їх не торкається. Вони далеко від Східного та Південного фронтів. Вони вважають, що їхні чоловіки йдуть на війну для того, аби захистити жителів Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ні, це не так. Ті, хто йдуть на фронт, вони захищають всіх нас. І це, очевидно, треба доволі жорстко пояснити тим, хто зараз намагається влаштовувати місцеві бунти проти мобілізації. Потрібно жорстко пояснити тим, хто накидається на співробітників військкоматів. Потрібно пояснити тим, хто з палицями накидається на звичайних мирних жителів, б'є їхні машини, б'є дітей, для того, аби довести свою правоту. Людина, яка бере до рук біту або залізну палицю проти своїх же співгромадян, вона вже апріорі є людиною, яка не права, людиною, яка йде проти закону. В цій ситуації, очевидно, держава має ухвалити найжорсткіші рішення для того, аби покарати винних, для того, аби ця махновщина не пішла далі Україною. Бо якщо у кожному селі, у кожному селищі, у кожному містечку будуть сформовані ці загони в лапках самооборони із жінок, якщо ці жінки будуть накидатися на навколишніх,
Це обов'язково призведе до внутрішнього конфлікту в Україні, до громадянської війни, коли українці будуть воювати з українцями, коли українці не будуть захищати свою землю від росіян. Росіянам достатньо буде лише підігрівати ці настрої всередині українського суспільства, провокувати їх на те, аби вони виходили один проти одного, аби били один одного. І тоді росіяни досягнуть бажаного – слабкості українського суспільства. Повторю ще раз. У нас вороги не ті, хто працює в ТЦК, і наші вороги не воєнкоми. Наші вороги – це росіяни, російська окупаційна влада і російські окупаційні війська, які намагаються знищити Україну. На кону стоїть майбутнє української держави. На кону стоїть майбутнє української нації. На кону стоїть майбутнє наших дітей. А відтак ми всі чекаємо жорстких і правильних рішень від влади. І не лише від поліції, яка порушила кримінальне провадження щодо хуліганських дій. Потрібна реакція центральної влади. І я сподіваюся, ми цієї реакції дочекаємося.